В Іспанії сильні зливи спричинили повінь. У місті Малага центральні вулиці опинилися під водою. Водіям радять не виїжджати на вулиці без нагальної потреби. Підтоплені будинки та гаражі. Рятувальники евакуювали кілька сотень людей. Повінь зруйнувала дороги, деякі автівки просто пішли під землю. Ніхто не постраждав. Місцева влада припинила роботу навчальних закладів і держустанов.